40 rok temu mu rodzi, kiedy nastąpiła ta akcja Wisła, to już u ludzi jako to sela nie było. Село стало вже давно пару разів спалене. І прийшло військо. Тож два дні перед акцією Вісла. І то військо зупинилося в панській городі, але на вечір перенеслося на ту гору Дубник. І там замешкало то військо, заквартирувало в тій церкві дерев'яній. I tak ludzie думають, що to буде, що to військо tu прийшло, що to буде. І одного разу за два дні, 28 березня, прийшов той офіцер, поручник Війська Польського, скликав нас, хто там ще був, всіх на збори, на зібрання до панського роду. І люди пішли, а він сказав, бачите, дві години часу, i przygotujcie się do wyjazdu, bo jest wysiedlenie, akcja Wisła. To było, takie my były tak jak w pekli. Dookoła gorilo, szosy szli, a dookoła gorilo chaty, żeby ponad szosy. To my aż ponad rzekoju szli, bo tutaj nie można było, bo dym za oczy im nie można. A mleni do mlina nas zagnali. То казали, що нас там той млин висадять, і всі люди пропадуть. Ну, так було. Як а їсти? Не хотілося їсти. Як нам звільки принесла там пиріжків, такий горнець, такий во. І каже, їжте саме і дайте людям, нех їдять, бо ви всі голодні. А не можна було їсти. То так, якби боляки були, знаєте, не дало ликнути. Не так. То мені аж ту привезли ці пироги. І прийшов час і до поїзду. Да, підставили вагони такі для товарові. Ну і там і худобу, і людей до тих вагонів. І рушили в дорогу. Де їдемо? Саме не знаємо де. Два тижні ми їхали. Два тижні ми їхали, і наш транспорт ще зупинив сушу. Суш, то був, тоді був повітом навіть, називався повіт суш. Зараз ще називає її лава. Нас привезли до Венгожева, Венгожевської, і ми опинилися, то була ніч, пам'ятаю, в такій стодолі скинули, Будра. Село Будре. Но. З нашого села, порозкидані були люди, з нашого села на Врублях тільки один чоловік був, наш сусід. Вашак, про що ми довідалися допіру по тижню часу, бо люди себе шукали, правда. Були люди з різних сторін, тільки не з нашого села. В Будрах тільки була одна наша родина. Ну і привезли нас так до такої хати, де не було вікон. Ну нічого. Зразу думали, що то так не буде, що нам скажуть їхати назад додому, то. Але потім перестали ми о тим думати. Та й треба було жити. Перед тим була пропаганда. Пізніше наші сусіди поляки, і завжди добрі люди, говорили, що казали нам ту упереджили, що тут бандити приїжджають. І вони заставляли попросту все на полі, картоплі, чи ті бандити не будуть брали того. Як вони ще переконали, що люди нічого не рушають, що то мирні люди, спокійні, кажуть, що ж то за бандити.
No, пізніше ми дуже добре, правда, наші такі стосунки польсько-українські дуже добре ще укладали. Не мали ми якісь таких, так як інні кажуть, що їм докучали чи щось, бо не Боже, того не було. Одним другим допомагали, були люди, котрі не мали коней, ну, то не раз хто приходив до мене, дай коней, я се там трохи виору чи що, та бери, ну то щось там кинув якийсь чи гріш чи що. Ну, та й ми посідали, радимо, що то за ті гроші купити. Мама каже, купимо Пороше, най буде знову. Другий каже, я кажу, знов що іншого. Та дівчина, знов що іншого. Так думаю, думаю і кажу, ніц ми не купимо, но поїдемо до Пінєжної і купимо муки на хліб. Мені було 7 років, скінчила 7 років, як я виїхала з Хотинча. Дуже гарне село було, то, оскільки знаю, було однородне село, переважно українське населення, один поляк був. Ту я не згоджуюся з Мишілом, бо він сказав, що там 3 чи 4 родини польських, то є груба помилка. Бо так навіть засягала опінії, там була тільки одна родина польська. І дуже меж... Перед 47 роком люди дуже дружно жили з собою. І поляки з українцями, і можна сказати, хрестили ще і поляки в церкві, і українці в костелах. Ну, який я можу мати жаль? То був такий час, то був режим Сталіна, Сталіна, Берія. То була та дич, як колись сказав священник наш, божеховий польський священник. То на другий день зараз арештували. Та дич зі Сходу, розумієте, комуністична. То були мордерці.